Іванна, яка ситуація в Одесі? І дуже важливо, сьогодні з'явилася інформація про те, що бачили біля Одеси в морі начебто підбитий російський корабель. Чи це правда? І що вам відомо? І що зараз відбувається в Одесі? Чи є обстріли? Вітаю, колеги. Насправді, давайте з самого головного. Корабель, який знаходиться в морі, його видно дійсно з берегу Одеси. Він не є військовим. Це танкер під молдавським прапором. Це підтвердили офіційно в прес-службі сил морських. І, власне, ніякої загрози він не чинить для України. Він горить, дійсно димився він сьогодні цілий день. Проте це ніяка не загроза. Було кілька повідомлень про висадку десанту в місті. Проте, на щастя, вони не підтвердилися. І сьогодні день пройшов спокійно. У першій половині дня, щоправда, був вибух в частині, фактично вже за містом. Проте виявилося, це спрацювали українські ПВО, і ніяких втрат для міста це не принесло. В місті активно ловлять диверсантів, які працюють на користь окупанта. Та, як я вже зазначила, їх ловлять, на щастя. Працює доволі активно територіальна оборона. До речі, сьогодні в місті змінилася влада військової адміністрації. І ми чекаємо на її дії, тому що донині там було дуже багато повідомлень від містян про те, що погано працює військова адміністрація, про те, що не налагоджена повітряна тривога. От зараз, у ці найближчий день-два, ми будемо чекати якісніших змін. Багато людей телефонують до редакції з проханням зробити бодай щось з бомбосховищами, а це сьомий день війни, я нагадаю. Проте отак телефонними дзвінками до поліції, до мерії міста ці питання поступово вирішуються. Тут важливо ще, щоб містяни активно реагували на такі дії, аби вони активно повідомляли до поліції, аби вони активно повідомляли до міської ради. Що цікаво, ще в місті працює найвідоміший, один з найвідоміших ринків України – це Привоз. Туди приходять люди у день, коли немає комендантської години. І, власне, там працюють лавки, і люди купують продукти. Там життя, звичне, ніяким чином не порушено, що для нас зараз дуже дивно. Є і комендантська година, її намагаються активно дотримуватися усі містяни, аби не потрапити під підозру територіальної оборони на блокпостах. Вона триває з 7 години вечора і до 6 ранку. Обмежений рух транспорту будь-якого цивільного, крім спеціального, з пропусками, які отримуються у військовій адміністрації. Крім того, в міській раді сьогодні сказали, що будуть створені спеціальні штаби на базі департаменту освіти і науки. Там будуть займатися психологи з сім'ями і дітлахами, аби буде якось допомогти дітям впоратися з цією ситуацією, бо ми розуміємо, що навіть дошкільнята розуміють, що відбувається в країні, задають питання батькам, і на ці ситуації теж потрібно активно реагувати. Є також інформація про те, що знаходяться чи то 4, чи то 5, її постійно змінюється інформацію, кораблів поблизу Одеси, проте не в територіальних водах України. Чому вони там, що вони намагаються зробити, які диверсії, можливо, влаштовують, поки ми чекаємо на якісь сигнали. Нагадаю, ще раз, корабель, який горить поблизу Одеси, він не військовий, він під прапором Молдови.